Всем привет! З вами канал Ніколашко, будь ласка, хто хоче з мною попитати, попитатися, підписатися, підписуємося, підписуємося, добре? Підписуємося, чи попитайся, чи попитуйся, підписуй. Як правильно? Подписуйся, правда? Подписуйся в YouTube, канал, Facebook. Ну, попитайся, подписуйся. Добре? І всім пока, з вами був Ніколашко, Неваляшка. Всім пока, подписуйся. Всем пока, подписывайтесь.